є заява таке Андрія Богдана, принаймні її опублікували. ЗМІ на «Українській правді» вона з'явилася, пише про те, що просить його звільнити з займаної посади керівника Офісу Президента. Можемо подивитися. Дивно виглядає заява насправді, якось так написана, як небудь. Не знаємо, наскільки вона правдива, наскільки вона... Треба проводити графологічну експертизу, ми зараз це не можемо зробити в нашій студії.